Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В Білгород-Дністровському районі сіли ППО знищили ракету, за допомогою якої російські окупанти намагалися завдати шкоди інфраструктурі Одеської області. Фрагменти ракети впали на підсобне приміщення одного з об'єктів інфраструктури. Їх вилучила слідчо-оперативна група Нацполіції. Подія обійшлася без постраждалих, повідомили в оперативному командуванні «Південь». А на Одещині поліція викрила трьох мародерів. Заради копійчної наживи правопорушники обікрали двох літніх жінок та чоловіка. 27-річний мешканець Яськівської сільської громади обкрадав свою 70-річну бабусю. За півроку він виніс та продав майже всі цінні речі. Жінка шкодувала і прощала онука, доки він не почав зламувати замки, за якими вона ховала рештки майна. Коли онук продав закритий у сараї шліфувальний верстат, бабуся звернулася до поліцейських. 22-річний житель Дальницької сільської громади обікрав односельця. Дізнавшись, що 38-річний чоловік рідко навідується додому, молодик проник на територію його садиби, пошкодив вікно та виніс велосипед, електропліту та 100 метрів кабелю. А 40-річний житель Біляївської ОТГ обікрав хвору літню жінку. Побачивши у дворі колесо від вантажівки, він перестрибнув через огорожу і забрав його разом з інвалідними ходунками, щоб легше було довести вкрадене до пункту прийому металобрухту. Поліцейські швидко викрили та затримали правопорушника. До Одеської області у величезних обсягах надходить гуманітарна допомога. Тонни продуктових наборів, десятки кілограмів медикаментів, одяг, корми для тварин прямують до координаційного гуманітарного штабу при Одеській обласній військовій адміністрації. Потім цю допомогу розподіляють по ОТГ регіону згідно з запитами керівників громад. Перед одеситами про роботу гумштабу відзвітував його глава Олексій Чорний. До Одеської області надходять тонни гуманітарної допомоги. Її сортуванням та розподілом займається координаційний гуманітарний штаб при Одеській обласній військовій адміністрації. Продукти, медикаменти та інша допомога здебільшого приходить з-за кордону, каже голова штабу Олексій Чорний. Частину допомоги також передають підприємці. Це та допомога, яка передається всередині країни, наприклад, є підприємці, дуже багато аграрних підприємств, які безкоштовно надають певну кількість продовольства, сировини, яку ми використовуємо в своїй діяльності. Це рахується як благодійна допомога. Частину обсягу також становлять держзакупівлі. Загалом у гумштабі задіяно близько 200 людей. Практично всі на волонтерських засадах, розповідає Олексій Чорний. 98% людей – це волонтери, які працюють в тому числі на складах. От ви можете побачити, що більше чоловіків, ніж жінок, тому що на складах все-таки треба фізична сила, тому туди йдуть більше чоловіки. Значна частина з цих людей працює в штабі, займається управлінням, плануванням і поточною діяльністю. За словами Олексія Чорного, більшу частину гуманітарної допомоги з координаційного штабу розподіляють по області. До Одеси спрямовують лише невеликий відсоток, бо тут є свої налагоджені постачання гуманітарної допомоги від міст побратимів та інших донорів. Жителям області чи внутрішнім переселенцям для того, щоб отримати допомогу, треба звернутися до керівництва своєї громади, розповідає начальник гумштабу. Прийти в громаду. Там цим займаються працівники соціального захисту або представники місцевої влади, тобто громади. Напевно, там в сільраді вони повинні спитати, де можна отримати допомогу. І якщо вони не отримують допомогу, то вони так само можуть позвонити нам в кол-центр і повідомити, що ми зверталися, і ми відпрацьовуємо такі випадки. Гуманітарний штаб запроваджує нову електронну систему координування допомоги «Допомога». За словами начальника штабу, це дозволить відстежувати наявність гуманітарної допомоги на складах у громадах області. І бачити конкретно кожну фізичну особу, яка звернулася по допомогу і її отримала. Тобто ми будемо щоденно за допомогою електронної системи і щотижня за допомогою паперової звітності бачити з цього місяця, скільки в кожній громаді людей отримали допомогу, що саме вони отримали. Ми будемо бачити дані цих людей. Дізнатися актуальну інформацію про те, де і як отримати допомогу, можна, зателефонувавши на номери гарячої лінії кол-центру координаційного гуманітарного штабу.
У Єврокомісії анонсували шостий пакет санкцій проти Росії. Він передбачає, зокрема, відключення від системи SWIFT Сбербанку, заборони мовлення на території ЄС великим російським телемовникам та поступову відмову від нафти з РФ. Крім того, в Україну продовжує надходити фінансова допомога від західних партнерів. Про те, на яких умовах нам її надають та на що йдуть ці кошти, нам розповів економічний аналітик Данило Монін. Мільярді доларів, обіцяні Україні західними партнерами, як фінансова підтримка, надходять до нашої країни окремими траншами і не особливо оперативно, зазначають аналітики. До того ж, розповідає Данило Монін, це переважно не безоплатна допомога, а кредити під низькі відсотки. Я думаю, що є небольша часть цих грошей, які даються в виді грантов, так называемых. Вот Америка, например, пообещала 500 миллионов долларов грантовых денег, которые пойдут в бюджет. То есть это фактически помощь не кредитная. Но в целом основная часть поддержки идет, конечно, кредитная, но это обычно 1-2% годовых. И, соответственно, это не настолько критично для будущей экономики Украины. Перший місяць війни Україна взагалі обходилася винятково власними грошима. Попри всю складність ситуації, ми навіть сплачували зовнішні борги МВФ. Але військові дії завдали важкого удару по економіці. Державні запаси вичерпалися, і без вливань ззовні нам не обійтися, пояснює експерт. Во-первых, Мінфін вже сократив бюджет на практично 200 мільярдів гривень текущого року. С одной стороны, урезав определенные программы, а во-вторых, появились дополнительные расходы, связанные с финансированием социальных программ, связанных с попыткой удержать население, которое лишилось работы и средств к существованию, и также военные, в принципе, расходы, которые достаточно существенны. Покрити ці соціальні витрати, вирішити проблему забезпечення паливом військової техніки, а також українських сільгоспвиробників, які, як і раніше, забезпечують зерном країни світу, і є основним завданням кредитів та іншої фінансової допомоги України з боку західних країн. Нам Запад обезпечить, это, скажімо, не тільки Запад, а, скажімо так, просто общая, как бы такая, коллективная, скажімо так, Запад, да? Потому что помощь идет различными потоками. И, соответственно, нам точно не дадут финансовой системе нашей там умереть, и чтобы она сохраняла некую стабильность в военное время. И даже если война затянется, они, в принципе, просто дают сигналы, что готовы финансировать нас, сколько это будет возможно, пока Украина, в принципе, не победит в этой войне. На трасі Одеса-Рені зіткнулися вантажівка та поліцейський автомобіль. Постраждав дільничний інспектор. Аварія сталася на виїзді з Татарбунар. Зіткнулися вантажівка та службовий автомобіль поліцейських, за кермом якого знаходився 47-річний дільничий офіцер. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми отримав офіцер поліції. Його госпіталізували до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, пошкодженням плеча, грудної клітини, живота та ребер. Водій вантажівки не постраждав. Водіїв перевірили на вміст алкоголю в організмі. Результат негативний. На місці події працює слідчо-оперативна група. В Одесі впіймали водія-наркомана. Вночі на вулиці Мечнікова автомобіліст наїхав на перешкоду та спробував втекти. Патрульним вдалося заблокувати автомобіль на сусідній вулиці. У водія були очевидні ознаки наркотичного сп'яніння. На нього склали адміністративні протоколи за ДТП, а також за керування автомобілем у стані сп'яніння. Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський анонсував поновлення роботи камер автоматичної фіксації швидкості. Таке рішення було продиктоване збільшенням кількості ДТП на українських дорогах, зокрема трагічною аварією на Рівненщині, в якій загинуло 26 людей. Зростає кількість ДТП і на території Одеського регіону. Якщо в перші тижні війни патрульні поліцейські практично не фіксували порушень правил дорожнього руху, то останнім часом їх стає дедалі більше. Про те, як змінилася ситуація на дорогах у воєнний час, розповіла начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. У Міністерстві внутрішніх справ України заявили, що незабаром на дорогах нашої країни знову почнуть працювати камери автоматичної фіксації порушень швидкісного режиму. Це вимушена необхідність, каже спікер патрульної поліції Одеської області Алла Марченко.
Ми дійсно бачимо вже хамство. Це вже не порушення, це вже хамство на дорогах. І це вже зростання дорожньо-транспортних подій з тяжкими наслідками. На щастя, в Одесі ми такого не фіксували, але ДТП є, проблеми залишаються, тож потрібно їх знижувати, потрібно з цим працювати. На сьогоднішній день у місті збільшилася кількість водіїв, які порушують правила дорожнього руху. Співробітники патрульної поліції фіксують за день близько 3 ДТП. Основна причина аварії – це перевищення швидкості. Нагадую, що на території нашого міста швидкісний режим складає 50 км на годину. Цього достатньо для того, щоб рухатися безпечно на дорогах міста. До того ж, нагадую, що необхідно дотримуватись безпечної швидкості та дистанції, тому що це пов'язано. Коли водій не дотримується швидкості, то він не встигає загальмувати. Він не встигає своєчасно зупинити автівку, і це вже виходить як недотримання дистанції і зіткнення. Ще одна часта причина дорожньо-транспортних пригод – це водіння у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Загалом за добу патрульні поліцейські фіксують близько 7 таких випадків. Автівка у водія вилучається. Якщо раніше було так, що міг приїхати якийсь родич та сісти за кермо, на сьогоднішній день автівка вилучається і водія відстороняють від керування транспортним засобом. І також під час воєнного стану ми маємо право передавати ці автівки водіїв, які керували на підпитку, на потреби Збройних сил України, територіальної оборони або правоохоронців. Такі факти в нас вже були і ми розглядаємо ті запити, які до нас надходять, і в разі, якщо є погодження, то ці автівки уходять на потреби армії. Перший штраф за водіння у нетверезому стані становитиме 17 тисяч гривень. Вдруге сума штрафу збільшується до 34 тисяч гривень, а втретє – до 51 тисячі гривень. У випадку, якщо водій, позбавлений прав водія, керує автомобілем, він також буде штрафований. Дотримуватись правил мають усі учасники дорожнього руху, не лише водії, а й пішоходи, нагадується одеситам у патрульній поліції регіону. Поліцейські нагадують, що дорогу можна переходити лише у призначених для цього місцях, попередньо подивившись ліворуч і потім праворуч, щоб переконатися у відсутності автомобілів. Це порушення правил проїзду перехресть, це не надання переваги пішоходам. А також є проблеми із пішоходами, які порушують дорожні правила, правила безпеки, вибігають, переходять дорогу у невстановлених місцях, маневрують серед в потік машин, починають бігти. Як результат, це травмування людини на дорозі. В Одесі вже відкрився мотосезон. На дорогах міста можна не лише побачити, а й часто почути рух двоколісного транспорту. Патрульні поліцейські нагадують, правила дорожнього руху поширюються і на мотоциклістів. І вже є такі проблеми щодня, це і падіння мотоциклів, це зіткнення. Тому водії автівок повинні бути максимально уважними, особливо під час маневрування, користуватися дзеркалами заднього огляду для того, щоб контролювати стан на дорозі. Щодо водіїв двоколісного транспорту, то перед виїздом, нагадаю, що вони потрібно їм виїхати, свої навички обновити. І тільки потім виїжджати на дороги, також перевірити технічний стан транспортних засобів і обов'язково користуватися одягом, який їх може захистити під час екстреної ситуації або під час падіння. Також необхідно пам'ятати про правила безпеки під час перевезення дітей у автомобілі. Багато батьків, багато водіїв нехтують безпекою дитини в салоні автівці, не привчають дитину до дитячих крісел, не привчають дитину та інших пасажирів користуватися пасами безпеки. І як результат, під час зіткнень, під час різкого гальмування діти отримують травми. Патрульні поліцейські, як і інші правоохоронці, продовжують працювати у посиленому режимі та попереджають, що на деякі виклики у разі ДТП вони не зможуть приїхати. І водіям необхідно вирішити ситуацію самостійно. Я нагадаю, що ми також не виїжджаємо на ДТП без постраждалих. Якщо трапилась дорожня подія, то водії повинні саме за допомогою Європротоколу скласти всі необхідні матеріали та передати до страхової компанії. Виїжджають патрульні в разі ДТП з постраждалими або якщо є нетверезі водії. Поліцейські просять одеситів та мешканців регіону повідомляти про надзвичайні ситуації за номерами 102 або 112. Пригадала всі образи за 3 роки та зарубала сакирою. В Ізмаїльському районі затримали жінку, підозрювану у вбивстві співмешканця.
Під час спільного вживання спиртних напоїв 35-річна жінка пригадала співмешканцю всі заподіяні їй за 3 роки спільного життя образи. На емоціях громадянка схопилася за сокиру. Правопорушницю із закривавленими руками місцеві жителі помітили на порозі будинку та викликали поліцію. Слідчі зібрали з місця події доказ про вини та оголосили зловмисниці підозру у навмисному вбивстві. За вчинене жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. На вирок вона чекає за ґратами, повідомили в прес-службі облполіції. Вранці одесити спостерігали над містом стовп чорного диму та сильне задимлення. У Суворовському районі на території занедбаного заводу спалахнула пожежа. На території занедбаного заводу на Старокиївській дорозі стався спалах автомобільних покришок та порожніх бочок на площі 500 квадратних метрів. Пожежу швидко загасили, загрози розповсюдження вогню немає, повідомили у регіональній службі порятунку. Українці знову зможуть купувати та продавати квартири. Відновив свої роботи реєстр прав на нерухоме майно. А це означає, що вже наступного тижня зможуть відбуватися перші з початку війни в Україні угоди з куплі-продажу. Які при цьому діятимуть обмеження і як, за прогнозами фахівців, можуть змінюватися ціни на ринку житла, ми дізнавалися у столичного експерта. В Україні знову запрацював реєстр прав на нерухоме майно. З початку війни ринок нерухомості значно скоротив активність, проте багато ріелторів продовжували працювати. Тепер із бажаючих укласти угоди купівлі-продажу вже сформувалася черга, каже Юрій Піта, президент Асоціації спеціалістів з нерухомості України. Але експерт наголошує, що ситуація на українському ринку нерухомості різна, залежно від регіону. А якщо брати західні регіони України, там достатньо активний буде ринок нерухомості, тому що багато переселенців, багато дуже тих людей, які залишили свої домівки вимушено, і вони потенційні покупці, тобто вони потенційні споживачі цього ринку з точки зору придбання нерухомості. Отже, очікуємо, що в цих регіонах ціни будуть достатньо такі ринкові, тобто ринкові до воєнного періоду, і ціни там не будуть знижуватись. Можливо, в деяких сегментах ціни можуть навіть і зрости. У центральних областях України, зокрема і на Одещині, ситуація на ринку нерухомості сьогодні більш складна, каже експерт. Покупців не так багато, менше переселенців. Ціни, ми очікуємо, що ціни будуть менше, вони будуть знижуватись. Ну, десь відсотків, можливо, 20-30 ціни будуть менше від довоєнних. Певних, знову ж таки, сегментах ринку, а в більш дорогих сегментах то ціни можуть знизитись навіть більше. Вже з наступного тижня в Одесі, як і по всій Україні, можна буде укласти угоду з купівлі-продажу нерухомості. Проте слід пам'ятати, що у воєнний час діє ряд юридичних обмежень. Існує те, що не можна продавати нерухомість по довіреності, тобто нотаріуси не мають права заборонено оформлювати угоди, якщо продавець видав довіреність на іншу особу і продажа йде. Так неможливо зробити. Це обмеження, воно вплине на ринок нерухомості, тому що ми розуміємо, що багато дуже власників знаходяться зараз за кордоном. Власники квартир навряд чи повертатимуться з-за кордону, щоб укласти угоду, вважає наш співрозмовник. Відповідно, кількість пропозицій на ринку нерухомості буде обмежена. У воєнний час також діє правило, продати нерухомість можна тільки через місяць після оформлення права власності. І найголовніше обмеження стосується продажу приватних будинків. Поки що не працює реєстр земель, тобто кадастрова карта, да? Тобто кадастровий реєстр не працює, і землі зараз продавати неможливо. А ми знаємо, що будинок житловий можна продати тільки, коли земля продається разом з землею. Отже, в цьому є проблема. У процесі продажу квартир, крім реєстру прав на нерухоме майно, задіяно ще кілька сервісів та реєстрів. Усі вони або вже працюють, або запрацюють найближчими днями, каже Юрій Піта. Модуль оцінки вже працює, його запустили ще на тому тижні, отже, оцінку можна проводити. Друге, це працюють, в принципі, і реєстр рухомого майна, де можна перевірити також, ну, те, що нотаріуси перевіряють. І має запрацювати ще реєстр, демографічний реєстр, тобто це реєстр, де можна перевірити, хто зареєстрований в житлі, в квартирі або в будинку.
Фахівці дають оптимістичні прогнози щодо розвитку ринку нерухомості. Будівництво нових будинків у західних регіонах продовжується у штатному режимі. У центральних будівельні компанії активно відновлюють робочий процес. Протягом найближчих місяців ціни на квартири збалансуються, вважає Юрій Піта. І тоді перспективи українського ринку нерухомості можна буде оцінити точніше. За добу одеські поліцейські затримали 10 людей із наркотиками. У затриманих знайшли марихуану та синтетичні психотропи. Під час патрулювання у 4 жінок та 6 чоловіків віком від 20 до 42 років вилучили з гортки з канабісом, амфетаміном та солями. Усі затримані пояснили, що наркотики зберігали для особистого вживання. Заборонені речовини вилучили та направили на експертизу, повідомили у прес-службі облполіції. Всього за добу одеські патрульні відпрацювали 783 виклики та перевірили 43 підозрілих особи. На в'їзді до Одеси затримано ДРГ. Під час перевірки в автомобілі диверсантів знайшли супутникові телефони з російськими контактами. Патрульні також з'ясували, що чоловіки, які були в авто, розшукуються за скоєння кримінальних злочинів. Їх затримали та передали відповідним органам, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Тисячі українців, сьогодні від'їжджаючи за кордон, стикаються з необхідністю з нуля вчити мову країн, що їх прийняли. Але спочатку багато кого рятує універсальна мова світового спілкування – англійська. У сучасній Україні діти часто вчать її ще з дошкільного віку. У цьому значно допомагають розважальні методи навчання, ну, наприклад, настільні ігри. Саме такий ігровий урок англійської провели для одеситів працівники Одеської національної наукової бібліотеки. Володіння англійською мовою сьогодні є важливою навичкою для успішної самореалізації. Хтось вивчає цю мову з дитинства, хтось починає займатися вже у дорослому віці. Нові знання простіше сприймати в ігровій формі, наприклад, через настільні ігри. Фахівці кажуть, вони сприяють у розвитку комунікативних навичок, логіки, пам'яті та уваги. Саме такий відкритий ігровий урок англійської провели для одеситів працівники Одеської національної наукової бібліотеки. Ми взяли декілька, які допоможуть покращити лексичний запас, розмовну мову. Є ще багато ігор, які допомагають вивчити граматику, граючи, щоб це було не нудно. Тобто мета ігор настільних, щоб це вивчення мови було не нудним. Після довгої перерви пограти у настільні ігри зібралося чимало одеситів. Почали з простої гри на знайомство, завдяки якій люди змогли дізнатися один про одного багато цікавого та нового. Talents or skill you like to have? Какие таланти или умения? I like play to basketball and I master in the Russian checkers. What else? Допомагають гравцям розкріпачитися та підтягнути англійську співробітники бібліотеки, які на високому рівні володіють іноземною мовою. Це гра, в якій даються такі стандартні паттерни, фрази, які допомагають автоматизувати саме мову англійську. Тобто, щоб людина не задумувалась і наступний раз, коли вона побачить знайому фразу, щоб вона одразу могла підібрати слова і сказати. Одеська національна наукова бібліотека з початку війни не припиняла своєї роботи. Проте за нинішніх умов була змушена тимчасово переїхати. Відвідувачів сьогодні запрошують навідатись до храму книги за новою адресою. Будівля на вулиці Пастера, 13, є пам'яткою архітектури національного значення. Тож першочерговим завданням було гарантувати безпеку фондам, працівникам і читачам. І нині за неможливості обслуговувати в основній будівлі на вулиці Пастера, 13, нам нагоді стає читальний зал, наша філія, відділу обслуговування читачів на вулиці Академіка Філатова, 1. Сьогодні бібліотека активно продовжує свою роботу. Для відвідувачів працівники регулярно проводять різноманітні заходи. Кажуть, таким чином роблять свій внесок у моральну та духовну допомогу мешканцям нашого міста, а також внутрішньо переміщеним особам.
Ті комп'ютери, які ми сюди перемістили, інтернет і зустрічі із правниками, які допомагають зорієнтуватися в ситуації, в можливостях для внутрішньопереміщених осіб і для наших читачів, які нині наново відкривають для себе і ту звичку читання. А ми пропонуємо читання як одну з альтернатив подолання стресу і непевненості, які викликані ситуацію, в якій ми живемо щодня. Сьогодні Одеська національна наукова бібліотека стала чудовим місцем для душевної терапії. Тут можна відволіктися від військових подій, почитати дитячу та дорослу літературу, зокрема українською мовою, отримати доступ до інтернету, а також дізнатися про події у місті з преси. Дуже жалію, що мало сюди людей приходять. От це правда. Тут тишина, тут можна спокійно зосередовитися. Тут знайдеш те, що тобі треба. Мені потрібно було одну літературу, але це вже пора. Я тут знайшла. Бібліотека працює щоденно за адресою вулиця Академіка Філатова, 1, з 9 ранку до 6 вечора. Навіть у воєнний час у бібліотеці можна взяти книгу, що сподобалася, додому, попередньо оформивши абонемент. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.